Стріфай – це то український вид бойового мистецтва, народжений в Україні. Він ще молодий, але стрімко розвивається. Про тонкощі єдиноборств будемо говорити з гостями, які вже є у нашій студії. Це Віктор Богуславський, керівник Дніпропетровської федерації фріфайту та контактних єдиноборств, майстром спорту України, кандидат юридичних наук, доцент, завідувач кафедри спеціальної фізичної підготовки. І сьогодні в нашій студії ще Максим Комаров, спортивний суддя, тренер, кандидат в майстри спорту і чемпіон України. Дуже дякуємо вам, що прийшли. Раді вас бачити. І все ж про саме український вид спорту хотілося б сьогодні поговорити більше, дізнатися, що ж таке фріфайт, де він почав свій розвиток, чому виник і чому він саме такий от український, але відомий вже зараз в усьому світі. Доброго дня ще раз. Щодо фріфайта. Фріфайт виник на Київщині. Засновником виду спорту є Андрій Петрович Старовойт, селище Коцюбинське. Український вид спорту, фріфайт – це український вид спорту, в перекладі означає вільний бій. Чому саме назвали фріфайт? Для більш широкого пізнання за межами України. Тому що чемпіонат України у нас, наші змагання не обмежуються чемпіонатами України. У нас є ще чемпіонати світу і Європи. От я представник цих змагань, двократний призер, бронзовий чемпіонату світу. Тому фріфайт, в принципі, коріння ростуть з України, з Київщини, але він вже розповсюджений на весь світ. Щодо специфіки виду спорту, хочу сказати декілька слів. Основна задача виду спорту, я хочу, кстати, зазначити ще те, що фріфайт – це перший вид змішаних бойових мистецтв, який виник взагалі на Україні і є національним видом спорту. Тобто це для розуміння, що він підтримується і Міністерством спорту, і обласними осередками спортивними, і так далі. От. Щодо... Що я хотів сказати? Щодо змагань? Та ви взагалі про змагання говорили, але знаєте, тут в чому ще особливість фріфайту? За стилістику, так. Дивіться, помімо єдиноборств, які у нас практикуються, ну, саме там я маю на увазі ударів руками, ногами, кіткової техніки, у нас ще є якісь певні філософські течії, які, скажімо так, виховують дітей. Тому що у нас діти починають тренуватися в нашому виді спорту самого маличка, з 6 років, але допускаються до змагань з 10 років. І тут є певний, чим воно відрізняється, скажімо так, від інших видів спорту. Основна задача – це навчити технічно правильно виконання прийомів. І тому у вікових категоріях від 10 до 18 років забороняється нанесення повного контакту. Тобто основний акцент робиться саме на технічному виконанні. Чому це так зроблено? Тому що, щоб гармонічно розвивалося тіло, правильно, без травм і так далі. А вже коли після 18 років, коли чоловік повністю сформований, тоді вже дозволено наносити в повний контакт. Це якщо вкратці зараз. Що? Чим унікальний цей вид спорту? Адже він вміщує декілька, так? Ну, багато різних елементів, але в чому його унікальність? Він дозволяє працювати не тільки стоячи на ногах. Це можливість працювати як лежачи на землі, як бороти, так і бити. Це можливість кидати суперників стоячи на ногах. Це можливість працювати, якщо ми так кажемо, партер стійка. Тобто, якщо один стоїть, а інший на землі працює, то є різноманітна техніка, яка дозволяє працювати і нижньому з верхнім, і верхньому з нижнім. Тобто, це повний такий комплекс вмінь і навичок, який дозволяє орієнтуватися в будь-якому положенні, в якому може знаходитися людина. І хочу сказати, що це дуже важливо, тому що фріфайт надає можливість орієнтуватися і на місцевості, поза спортивним залом. Тобто я маю на увазі, якщо виникне якась критична ситуація, наприклад, яка потребує для самозахисту, то дівчата і хлопці, які займаються фріфайтом, вони будуть, в принципі, вже готові до критичних ситуацій, які можуть виникнути на вулиці. У них є переваги, так? Тому що так, вони вже навчені. Так. Але все ж ми знаємо, що є бої без правил, там, де теж використовується усе намішано, змішані єдиноборства, наприклад. От чим же вони тоді відрізняються? Чим фріфайт відрізняється? На сьогоднішній момент боїв без правил немає. Є певні правила, в деяких видах спорту їх більше заборон, деяких менше заборон, але в принципі все є в правилах.
Щодо фріфайту, то перше основне, чим воно відрізняється від інших видів спорту, це я сказав, що вікові категорії з 10 до 18 років у нас чітко технічна робота, на змаганнях не дозволяється повний контакт. У нас дівчата не виступають на змаганнях, тому що основний посил фріфайту – це гармонічний розвиток людини. Так. Це якщо вкратце. Так. Зрозуміло, що в Україні зародився, так? Чи є якісь елементи, які вигадали саме в Україні? Тобто не взяті з інших єдиноборств, а розроблені вже в Україні, і от якраз ви могли б ними скористатися? Техніка настільки швидко змінює свої прийоми, які можуть виконуватися. Тому чітко сказати, там, наприклад, цей чи інший бросок, який виконується, ну, неможливо сказати, що це саме придуманий в Україні або там за кордоном. Основна суть фріфайту – це те, що він правильно об'єднав види спорту, які, ну, там, ударні види спорту, борцівські види спорту, які дозволяють, знову ж таки, що повторюсь, гармонічно розвивати людину. А чи були змагання у війну? Чи ви продовжуєте займатися зараз? І що вдалося ось за цей період, за останній, зробити? Хочу почати з того, що саме 24 лютого 2021 року, 22 лютого, да? Ми повинні були виїхати на чемпіонат України, і у нас прям повністю була така команда, сильно готова. Ну, от життя внесло деякі корективи, і скільки десь місяців 8 взагалі нічого не проводилось з ніяких видів спорту. І от потрошки почали з цього року вже організовуватись місцеві змагання. І останнє, от яке змагання було, це був чемпіонат України. В місті Буча. В місті Буча, так. У Бучі. Це оце зараз вже, так, коли вже в Бучі все добре, все нормально. А ви їздили також туди, так, так, Максим? Так, так. Угу. Суддею там були? Так, я був на цих змаганнях в якості судді. В цьому році це вже друге, були всеукраїнські змагання. Ще в лютому був Кубок України в місті Львів. Угу. Наша область, до речі, перша стала на Кубку України. Так. Тобто... Чи є можливість далі продовжувати в Європу поїхати, чи чемпіонат світу буде влаштовуватись? Можливості завжди є, але на сьогоднішній момент чоловікам є деякі складнощі виїжджати за кордон. Угу. Тому змагання проводяться, але не всі мають можливість прийняти там участь. Угу. От. І ще хочу трошки зазначити, що у нас саме в березні місяці 24-го року будемо організовувати Кубок України вже в Дніпропетровську, тому що ми виграли в 23-му році і тепер будемо приймаючою стороною в 24-му. Угу. Чи все готове до такого дійства? Адже треба потурбуватися і про місце, і про розміщення гостей? Потрошку вже почали організовувати, але ще півроку. За півроку думаєте, може ще встигнете? Ну, я думаю, що встигнемо, і ще ми не знаємо, що може бути завтра, але підготовчі моменти вже пішли. Угу. А скільки плануєте прийняти учасників? Важко сказати, але я розраховую на мінімум чоловік 500-700. Але масштабні будуть? Масштабні, але хочу зазначити, що це не одночасно буде проводитися. Я маю на увазі, не буде великого скупчення людей. У нас буде розподілено все по ваговим категоріям і по часу початку. Тобто, умовно, вікова категорія 10-12 років, вони починають в 10 годин, закінчують там 12. Ну, декілька годин, днів, можливо. І на декілька днів змагання, взагалі, це українські змагання, вони проводяться в 3 дні. Тобто, перший день – це приїзд, зважування, мандатна комісія, і наступні 2 дня – це... Саме по нашому виду спорту. Наступні 2 дня – це вже змагання. Угу. Тому є час розподілити. Ось ви сказали масштабно 500-700 чоловік. У нас навіть на області, області було 270 чоловік. Багато є бажаючих зараз займатися саме суто українським видом спорту. Так? Він розвиває мужність, він дає можливість людині гармонійно розвиватись. От, як ви вже казали, дівчата та хлопці також беруть участь. Чи є розділення такі на категорії, там, де є окремо дівчата, окремо хлопці, і чи зараз стало більше дівчат, які мають таке бажання займатися фріфайтом? Ну, на змаганнях, як і в кожному спорті, є розподіл на вікову та вагову категорію. Тобто, щоб бійці були в рівних умовах між собою, їх поділили за вагою та за віком.
там, умовно, 10-12 років до 32 кілограм, 38 і так далі. А хто має право на ведення вільного бою? Саме так в фріфайті є. І тут хотілося б дізнатися про це більше. Займатися спортом має змогу будь-яка людина. На наші тренування приходять як і діти від 6 років, так і чоловіки там. За 15 років. Да. Але є деяка різниця в плані того, хто може приймати участь у змаганнях. У змаганнях приймають участь лише чоловіки. Тому що дівчата не можна брати. Дівчата в, скажімо так, в бойових в бойових розділах вони не приймають участь. От. Вони можуть тренуватися разом з хлопцями, але у них є можливість приймати участь в обов'язковій програмі. Так? Вони тоді, а як же тоді отримати майстра спорту, наприклад? Хлопцям. Що треба дівчатам не можна? Ні. Я ще раз повторю, що суть фріфайту це дівчина, вона повинна бути як квітка. Рости, цвісти і пахнуть. А чоловіки повинні доказувати свою силу саме на татамі. Ось так. Українське бачення бойових мистецтв. Ну, це добре. Максиме, з приводу суддівства, от на що суддя звертає увагу в першу чергу? В першу чергу це здоров'я спортсменів та дотримання ними правил. Тобто я, як рефері, відповідаю за здоров'я спортсменів. Тобто, на майданчику. Так, на майданчику. Тобто будь-яка заборонена дія, яка може призвести до травми спортсмена, до якогось негармонічного розвитку, як каже тренер, я повинен присікати та одразу картки даєте, чи що? Ну, типу, наказувати. Попередження та зауваження за це. Я бачила костюми такі жовті з блакитним. Це стандарт. Так. Для фріфайту. Так. І ще раз хочу сказати, що фріфайт взагалі виник в 2001 році. Перший масштабний турнір, який провели, саме провели в Палаці спорту в Києві, в національних фарбах, скажімо так, жовто-блакитний. От. І наша форма так, верхня частина синя, блакитна, а нижня частина – це жовта. І от в цьому є посил максимально. Запрошуємо до нашого виду спорту. А трохи схожий на козацькі такі, як наче шаровари, але штани такі, але вони не такі широкі. Так. Не такі широкі. Зручні повинні бути, так? Воно зручно. Саме в цій формі зручно. Але не дуже похоже на багатьох шаровари. Спортсменів це спочатку відволікає, але потім ти розумієш, що це справді зручно і так патріотично. Хочу зазначити, що от саме український стиль нашої форми – це суто любительський вид спорту, ну, для любителів. Тому що у нас є як любителі, які виступають на змаганнях, так і професіонали. Професіонали вже трошки в іншій формі виступають. Так, ну і останнє – це там з приводу заборон, які є. От ви казали вже, що справді вони є розписані, так? А от ви як суддя вже потім можете кожному спортсмену сказати, що ось тут заборона, тут, ну ти там щось не так зробив, чи там На кожних змаганнях перед початком поєдинків проводиться суддівська нарада та нарада із представниками команд. Попередньо до змагань усім оголошуються правила, на цій нараді вони ще раз повторюються, тобто спортсмени та їх представники знають вже про всі заборонні дії. Тим паче, що вони в тренувальному процесі теж вивчають правила і вже на тренуванні вони розуміють, що заборонено, що дозволено. Ну так, звичайно, ніхто ж не хоче собі псувати потім результати. Так? Ну і наприкінці вже останнє питання до вас – це як популяризувати фріфайт в усьому світі, аби більше людей про нього дізнавалися і хотіли займатися? Для популяризації це потрібно проводити змагання постійно, запрошувати на тренування більше осіб, давати більше можливостей для, ну, скажімо так, для розвитку. Тобто, якщо в мене є бажання там організовувати серію змагання, то, скажімо так, як правильно так сказати, щоб давали зелений світ у всьому. Тому що на сьогоднішній день, наприклад, оренда приміщень – це дуже така затратна стаття розходів і дуже важко знайти кошти саме для того, щоб провести змагання. От. Все, тому чим більше мероприятий проходить з даного виду спорту, тим популярніший стає вид.
Ну так, справді, українські види мистецтва повинні розвиватися, тому що це наше, тому що воно започатковувалось у нас, і незважаючи на те, що це молодий вид спорту, вже він набуває таких обертів і стає відомим у багатьох країнах світу. Тож сподіваємося, що будуть до нас приєднуватись і займатися суто українським видом мистецтва. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Нехай все буде добре, ми сильні і звичайно, що переможемо. До побачення.